Добрий день, шанувальники історико-філософської літератури. Продовжуємо розглядати філософські погляди, уявлення та вчення мислителів стародавньої та античної доби. Сьогодні ми зупинимося на філософській спадщині Фалеса. Роки життя Фалеса припадають приблизно на 625 або 640, 547 або 545 до нашої ери. Фалес вважається засновником європейської філософської думки в тому значенні, що він на повний зріст поставив питання про першу основу та рушійну силу розвитку всього сущого. Фалес народився в багатій сім'ї міста Мілета, яке на Іонійському узбережжі Малої Азії було найрозвиненішим. З юнацької пори Фалес багато подорожував, допомагаючи дорослим в торгівлі. Брав участь у політичному житті, а головне, він не гаяв часу, вбирав великі знання з вавилонської освіти, знайомився з працею єгипетських та середньоазійських вчених. У сфері онтології, як вчення про буття, природи, суспільства та духовності, Фалес проголошував в якості першооснови та рушійної сили всього сущого воду. Треба зазначити, що першооснова в античній філософії позначалася двома термінами. Стохеон, що в перекладі означає елемент, ядро, основа, та терміном архе, що перекладається як перша матерія, праматерія. Це було стихійно матеріалістично моністичне вирішення питання про першооснову та рушійну силу розвитку світу. І термін «стихійний» позначає, що йдеться про положення, які недостатньо обґрунтовані в деталях. Фалес просто проголошував, що він розглядає воду в якості споконвічного елемента, із якого виникли повітря, вогонь, земля тощо. І тут відбувається перехід від монізму до плюралізму. І навпаки, оскільки із води все виникає, і у воду все повертається. Виникнення життя також пов'язується із водою. Треба зазначити, що воду Фалес розглядав не як конкретну форму чи персоніфікацію якоїсь міфологічної сили, а як аморфне текуче зосередження матерії у вигляді вологи, пару, льоду тощо. Фалес намагався розвинути далі філософські уявлення народної мудрості та міфології стародавніх греків. Разом з тим, його абстрактне мислення не поривало зв'язку з предметними та емоційно-чуттєвими уявленнями. Ідея Бога як творця всього сущого не полишала його онтологічних поглядів стосовно життя. Життя всезагальне. Його рушійною силою проголошується душа. Міфологічні боги – це душі, які приводять в рух все існуюче. У поглядах на Бога та душі також має місце і монізм, і плюралізм. А у зв'язках матерії та духу, води та душі простежується дуалізм. Гносеологічні позиції Фалеса характеризуються тим, що він був гностиком,
у тому розумінні цього слова, що визнавав і доводив можливість пізнання світу. Арсенал гносеологічних шляхів, принципів, форм, методів та засобів, якими він користувався, був різноманітний. Від безпосереднього спостереження до абстрактного мислення і від останнього до практики. Більше того, Фалес не був виключно філософом у сучасному значенні цього слова. Він захоплювався пізнанням всього, що його оточувало. Він був добре обізнаний в галузі математики, астрономії, поезії тощо. Повідомляють, що Фалес написав у віршах трактат «Морська астрономія». Завдяки науковим досягненням Фалеса греки перейшли до сонячного календаря. Поділ року на місяці, тижні та дні пов'язується також з іменем Фалеса. Фалесу належить заслуга в описанні коловороту пір року. Йому приписують 5 теорем геометрії, в тому числі про рівність кутів в основі рівнобедреного трикутника. Методологічні принципи Фалеса проявилися в обґрунтуванні практичного походження науки. Всі знання він зводив до єдиної основи. І цією основою є мудрий пошук і вибір. Фалесу належить заслуга в обґрунтуванні емпірико-індуктивних шляхів, принципів, форм, методів та засобів теоретичної та практичної діяльності. Він був одним із перших, хто намагався за допомогою знань пояснити влаштування світу, а саме з'ясувати закони природи, вирішення проблем пізнання оточуючого середовища. Фалес ґрунтує саме ці питання, пізнання цих питань на принципі єдиного начала всього сущого – води. Усе із води, яка має душу, усе має душу. Як бачимо, Фалес схилявся до своєрідного дуалізму, властивого тільки йому. Його вода розглядалася з одного боку як середовище, а з іншого – як сутнісна складова речей. Тут також має місце дуалізм зовнішнього середовища і внутрішнього сутнісна складова, який розвивається в наукових школах і по сьогодення. Антропологічні погляди Фалеса мають матеріалістичне забарвлення. Походження людини Фалес пов'язував із водою, яка розглядається як засіб її становлення. Смерть, навпаки, супроводжується за Фалесом випаруванням душі, яка є головною частиною людини. Фалес був одним із перших європейських мислителів, хто проголосив, що душа безсмертна і становить рушійне начало в розвитку людини. Тут ми знову спостерігаємо дуалізм у поглядах Фалеса не тільки на весь оточуючий світ, а й на людину. Фалес намагався сформулювати не тільки основні закони світобудови, а й дати людям певні моральні правила. Чого варті, скажімо, такі афоризми Фалеса? Треба не тільки ззовні бути прилежним, але і добрий норов мати.
не багатій поганими засобами. Нехай ніякі пересуди не відвернуть тебе від тих, хто тобі допомагає, довірився. Як ти підтримав своїх батьків, такої підтримки чекай і від дітей своїх. Погляди Фалеса на суспільство та суспільний розвиток органічно пов'язані з його онтологічними орієнтаціями. Зокрема, положенням про воду як першу основу розвитку і природи, і суспільств, і душу як джерело і рушійну силу розвитку всього сущого, адже усе має душу. Моральні настанови Фалеса, що дійшли до нас, мають виключно суспільний характер. Плутарх, роки життя якого припадають на 45-127 до нашої ери, давньогрецький філософ, мораліст, у книзі «Банкет семи мудреців» наводить наступні оригінальні висловлювання Фалеса. На питання, що всього найстарше, Бог, відповідав Фалес, бо він не народжується. Що більше за все? Простір, бо все, що існує, охоплюється простором. Що розумніше за все? Час, бо одне він уже відкрив, а інше ще відкриє. Що невід'ємне від усього? Надія. Вона є і у того, у кого більше нічого немає. Що корисніше за все? Доброчесність. Вона хорошим використанням все інше робить корисним. А що гірше за все? Порок. Бо він більше за все речей псує своєю присутністю. Що сильніше за все? Неминучість. Вона одна несхитна. Аксіологічні орієнтири Фалеса. Найвищою цінністю в житті людини і людства Фалес, звичайно, вважав воду, вологість. З боку форм діяльності людини Фалес надавав вирішального значення науковій справі, знанням, які забезпечують мудрий пошук і добрий вибір. Праксіологічні позиції Фалеса. Аристотель, Олександр Македонський, давньогрецької філософії, повідомляв, що Фалес ображався, коли до філософії ставились скептично, звинувачуючи її в некорисності. Але кращий аргумент за чи проти – це практичний доказ. Як кмітлива людина, Фалес помітив, спостерігаючи вночі за зірками, що майбутній рік принесе багатий врожай маслин. І ще взимку законтрактував всі маслоробки в Мілеті. Коли прийшла пора, він за своїм розсудом здав всі їх в оренду. І врешті, зібравши чимало грошей, показав, що при бажанні філософи можуть легко розбагатіти. Ще одна подія в житті стародавніх греків – у VI столітті до нашої ери засвідчила про високий практичний рівень наукових спостережень Фалеса. Йдеться про сонячне затміння, що сталося в 584 році до нашої ери, яке було передбачене Фалесом. Це відбулося в той час, коли йшла війна
лідійців з мидянами. Тільки воюючі сторони помітили, що день перетворюється в ніч, припинили війну і поквапилися укласти мирну угоду. На закінчення зробимо деякі висновки. По-перше, Фалес не стояв догматично на позиціях виключно монізму, а долав його обмеженість, переходячи до дуалізму та плюралізму у розумінні світу. По-друге, Фалес був вільномислячою людиною, яка прагнула істини і користувалася всіма доступними вільному греку науковими засобами. По-третє, Фалес був високоморальною людиною і залишив безліч порад співвітчизникам, до яких варто прислухатися всім і сьогодні. Дякую за увагу.